на календарі 31 березня. Сонце зійшло о 6 годині 32 хвилини, захід – о 19 годині 20 хвилин. Місяць у Козерозі, йде 23-я місячна доба. За народним календарем 31 березня – Кирил. З цього дня можливі перші грози. Раніше примічали, якщо цього дня зацвіте мати мачуха, бути теплу. А ось якою буде погода сьогодні, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 31 березня у Миколаєві та області хмарно, невеликий дощ. Вітер південний 1,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря 66%. В Миколаєві нічна температура плюс 8 градусів, в день 15 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується 7-8 градусів тепла, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 14, плюс 18 градусів. Це був прогноз погоди. Бажаємо вам доброго настрою!